Спокійний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Розповсюдження Вифлеємського вогню миру – це чудова різдвяна традиція, яка діє вже давно та об'єднує міста і країни. Щороку пластуни передають його для того, щоб поширити любов і мир для усіх тих, хто цього потребує. Сьогодні вогонь миру вже у студії «Файного ранку», а також до нас завітали Роман Свистун, Василь Довгань – це хлопці-члени пластового осередку в Збаражі, Ірина Сопків – член пластового осередку в Хорсткові, Віктор і Ліля – новаки зі Збаража. Доброго ранку всім вам! Ну і найперше, хочеться запитати, саме дізнатися більше про традицію, саме передачі Вифлеємського вогню миру. Передача Вифлеємського вогню миру – це вже щорічна, традиційна, міжнародна акція, до якої долучається увесь світ. Цю прекрасну передріздвяну традицію започаткувала ще у 1986 році австрійська телерадіокомпанія із міста Лінц ОРФ. Спочатку ця акція планувалася як підтримка і допомога у передріздвяний час дітям, які перебувають не вдома, які далеко від домівки, вони можуть бути в сиротинцях або в дитячих будинках і потребують у цей час допомоги і особливо тепла. Звичайно, цю благородну справу підтримали і пластуни. І щороку австрійські скаути, а також представники телерадіокомпанії ОРФ їдуть у Вифлеєм, беруть вогонь на місці народження Ісуса Христа, транспортують його літаком до Відня, і там після урочистостей у Віденському кафедральному соборі передають їх у сусідні країни. Від лампадки до лампадки, від вогника до вогника, з рук в руки, з одного скаутського осередку до іншого. Цей вогонь, долаючи безліч кордонів, потрапляє до усіх тих, хто чекає на нього, хто прагне тепла, хто прагне спокою, миру, домашнього затишку, а також такого довго очікуваного миру, особливо для нас. Цього року так само вже вкотре, вже більше як 30 років цей вогонь до України дійшов і до нас, до Тернополя, і до кожного осередку Тернопільської округи. І наші хлопці, пластуни, привезли його сюди. І ось скільки цьогоріч було хлопців, дівчат, можливо, в делегації, що відправлялися по вогонь миру? Саме з Тернопільської області було троє. Троє. Угу. Ти в тому числі. І був я, була з Збаража пластунка сеньорка Оксана Горбач, і пластунка, старша пластунка прихильниця Яна Щуркова. Ви вперше їхали? Чи це вже ви, можливо, того минулого року були? Ні? Я був вперше. То розкажи більше про цю поїздку. Процес. Як це все відбувалося? Це було дуже захоплююче. Виходили делегати. Від кожної делегації була одна особа, яка представляла певну країну. Вони стояли. А за якою манерою їх вибирають? Є якийсь конкурс тих людей, які будуть представляти, ну, власне, так, будуть їхати? Так, ми реєструємося, усі бажаючі зголошуються, і потім в Києві переводиться відбір учасників, які поїдуть, які будуть мати таку честь. То треба знати німецьку ще чи ні? Щоб Австрії. Ні, не обов'язково. Українську. Ну, для себе, щоб не зустрітися. Розуміло. Скільки часу зайняла подорож? Ми виїхали з міста Львів о 7 годині вечора в четвер і повернулися в 6 ранку в понеділок. То там була літургія, так, насамперед, а потім вже відбувалася, власне, передача вогню. Розкажіть про емоції, які людина отримує від того, що торкається того вогню. Це гордість за те, що ти там є, що тебе вибрали, чуєш відповідальність. Для пластуна найбільшою цінністю є саме той момент, коли ми передаємо вогник. Саме той момент. Відчувається тепло цього вогника, відчувається те добро, яке ми несемо. І чим більше охоплюємо цим вогнем, тим більше щастя, особливо для мене, напевно, для кожного з нас. Ми нині з Владом дуже довго сперечалися, чи загасають цей вогонь при перельоті, так, переїзді, чи все-таки він вічний, значить вічний. Ну, щодо Вифлеємського вогню, фактично він має горіти вічно. Тобто йому потрібно підтримувати. Але бувають випадки, що в дійсності він десь пригасає, так? От, тоді його підпалюють, і фактично він є святі зберігає. Тобто
Сама ломпадка, так, тобто це означає, це є віра. Віра, тому що це є Вифлеємський вогонь миру, от, разом з тим любов і добра. І він має горіти для того, щоб силити мир, любов і добро. Що особисто для вас означає вогонь миру? Ну, і як ви вважаєте, коли вже в Україні настане мир? От саме означає надію на мир в Україні, що все буде добре. А за яких умов може бути мир? Напевно, коли кожен буде нести оцю доброту, любов, так. Потрібно вірити. У скаутському поясненні вогник символізує повну жертовність, і ми ототожнюємо себе із Ісусом, який жив у богості і також дарував всім добро і тепло. І маємо надію, справді, кожного року, з кожної акції, що мир таки настане нас на українській землі, тим більше перед Різдвом. Я хочу насамперед дізнатися, як відбувався процес розповсюдження вогню саме на Тернопільській області, саме вогню, так, Вифлеємського вогню миру. Процес розповсюдження зараз починається, так? І куди саме? Так, він, хто отримає? Він зараз попав, якщо ви знаєте, бачили, що він зараз попав в пластову домівку. От він зараз знаходиться там. Сам процес розповсюдження буде розпочинатися з 19-го числа. Тобто воно по кожному місці, по кожній станиці будуть приїжджати представники, брати цей вогонь і розповсюджувати. Перш за все, це в сиротинці, по релігійних громадах, по церквах, також по державних установах. Ну і однозначно цей вогонь буде переданий в зону АТО, тобто на схід. О, так як я вже казав, що це мир, любов, доброта. І є наші пластуни, які їздять на схід, і ми таким способом передамо їм цей вогонь. Ще цікаво, які акції, що приурочені новорічно-різдвяним святам, будуть організовані пластунами? Ті акції, які приурочені до різдвяних свят і найближчі будуть організовані пластунами, це щорічна також традиційна акція до Дня Святого Миколая. Наслідуємо чудотворні справи Миколая, Миколай про тебе не забуде. Також різдвяна свічечка, також щорічна акція 9 січня. Потім колядуємо, маланку бавимося. Вже в кінці, ближче до Стрітення, розколяда. Це такий найближче на січень розклад. До речі, про коляди. Коли за кулісами я зустрічаю наших пластунів, я такий класний спів від них. І, можливо, наші маленькі, так, пластуни, це заспівають, продемонструють це в прямому ефірі? Обов'язково. Небі зірка спахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блажену днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря. Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Молодці. На такій позитивній ноті. Ноті надії на мир в Україні. Дякуємо вам за те, що завітали до нас. Бажаємо нашим телеглядачам і усім нам лише мирного неба над головою, спокою в кожній домівці. Дякуємо вам за розмову. Вам дуже дякую.